38 жителів Феміди вже склали присягу. Сам суд запрацює дещо пізніше. Наразі для нього готують приміщення і оснащення. Проте віднині можна сказати, що створення системи антикорупційних органів завершено. Вищий антикорупційний суд є повністю незалежним від держави і братиме на розгляд справи корупціонерів найвищого рівня. Минулого року, ухвалюючи профільний закон про Вищий антикорупційний суд, ми твердо вірили, що цей суд не тільки посилить судову систему, суд стане справжньою опорою для нашої держави, надзвичайно важливий і чутливій сфері, сфері боротьби з корупцією. І через зміни профільного законодавства в Україні працюють європейські стандарти судочинства. Ми вдосконалюємо кримінальний процес, використовуючи найкращі світові практики, насамперед практику Європейського суду з прав людини.